Військовослужбовець Сергій разом з побратимом зайшли до кімнати для відпочинку військових. Каже, добре, що є де перепочити. Прямою відпустку з автовокзалу. Стояли біля каси, чоловік показав, де знаходиться кімната для військових. Такі кімнати для відпочинку для військових дуже важливі. Приймає військових чергова Ірина. Каже, для них облаштували в кімнаті базові умови. Є кімната, туалет, вбиральня, от водичка є там, все акуратненько і чисто. Є холодильник, чай, кава, теж у нас при наличі, звините, світла. Даже есть кроватки, там полежать, может у кого ранения, какие-то травмы. И помогать как бы морально готовы, и просто поддерживать нашим. Ну, хай приходят як додому. Розповідає, поки працюють в дві зміни – з 8 до 16, в пошуках нових чергових, аби продовжити роботу кімнати щонайменше до 22. Забезпечувати всім необхідним кімнату вдається завдяки донатам небайдужих людей. Нам зараз вже і допомагають, хто чи може. Хто разову посуду, хто водичку, хто от смаколики. Вже такі, ну, люди, які сталкувалися з цією проблемою, знають, що для цього треба. Жінка говорить, для входу в кімнату потрібен будь-який документ, який підтверджує, що людина служить в Збройних силах України. Волонтерка та керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів та дружин захисників України» Лілія Піршина каже, хоча ідея з кімнатою відпочинку не нова, але актуальна. Хотілося щось зробити таке, щоб вчергове якось підтримати наших хлопців, коли вони приїжджають або їдуть знов на позиції, і якесь облаштувати таке затишне для них місце, де б вони могли пити водички, лишити речі. Співорганізатор кімнати відпочинку, волонтер громадської організації «Справа громад» Сергій Самоуков каже, ідея виникла в березні 2024 року. Тоді ж завдяки знайомим знайшли приміщення площею приблизно 70 квадратних метрів. Ми зібралися і зробили кришу, то дах трохи підтікав, зробили свої силами, як мають, так як волонтери якісь там, ну, привели до ладу, прибрали трошки. Мебель взяли от в кафе, говорю, так, давай, що у тебе є лишня, забрали, взяли столи, стулься, пороставляли дивани, це ми попривозили з дому, у кого що є. Військові дуже соромляться сюди заходити, і треба виходити їх запрошувати, бо вони, ну, вони такі люди. З понеділками відчинились і вже, бачите, вже є подарунки, вже є надписи, вже нам розмальовують стіни там хлопці. З безпекових моментів локацію не розголошують. Поки працює сарафанне радіо, говорить Сергій. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.